Слава Ісусу Христу, шановні закарпатці, брати і сестри, приближаємось до Пасхальних свят. Ми Римо-католики, знаходимось на порозі святкування Христового Воскресіння. З цієї нагоди звертаюся до вас з побажаннями. Особливо в цей непростий час хочу звернути. Вашу увагу, нашу увагу на те, що потребуємо дуже сильно живого Христа Воскреслого Христа в цих часах випробувань, кризи, страждань і також смертей віра в Христа Воскресло, який посеред нас допомагає нам пройти. Бажаю вам, дорогі брати і сестри! Ці усього Закарпаття, віруючи, всіх християн, навіть людей доброї волі, щоб міць Христа Воскреслого, Його сила, Його світло, Його любов, Його присутність посеред нас зміцнила вас і супроводжувала вас, давала вам мудрість і всю потрібну силу для того, щоб ми пройшли з перемогою в Його присутність серед нас. Христос вже Воскрес і Воскреслий є посеред нас. Бажаю вам досвідчити Його присутності, в вашому житті і тривати в цій Його перемозі.